Україна має боротися за кожного свого громадянина. Про таке з трибуни Верховної Ради заявив депутат з фракції «Голос», делегат Курултаю кримськотатарського народу Рустем Умєров. Він виступив з ініціативою створити міжвідомчий координаційний центр, який би зосередився виключно на питанні звільнення українських політв'язнів. Російські окупанти переслідують громадян України за політичною, етнічною та релігійною ознакою. 111 наших співвітчизників незаконно позбавлених волі наразі перебувають у російських в'язницях. Більшість з них – кримські татари. А в країні досі немає органу, який би відповідав за їх звільнення. Наші громадяни в російських тюрмах перебувають в нелюдських умовах. Внаслідок російської агресії сім'ї громадян України, які стали заручниками Москви, залишилося без батьківської опіки та уваги 186 неповнолітніх дітей. Це страшні цифри. Незважаючи на це, ми досі не маємо єдиного органу, на який було покладено координацію роботи по звільненню наших громадян. У зв'язку з цим пропоную утворити міжвідомчий координаційний центр, завданням якого буде звільнення громадян України, які були позбавлені свободи внаслідок збройної агресії. Ми маємо чітко зрозуміти, як відбувається процес звільнення, хто формує списки на обмін, хто відповідальний за процес перемовин та складання цих списків. Маємо підтримувати постійний зв'язок з родинами політв'язнів, розуміти, чи надається їм правова та матеріальна допомога, чи інформуються родини політв'язнів про проведення перемовин щодо звільнення.